прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. У Запорізькій області триває оборонна операція. Окупанти обстрілюють населені пункти, втім Збройні сили України наносять вогневі ураження та утримують рубежі. Особовий склад ворога деморалізований. Обстановка на лінії фронту за минулу добу в репортажі спеціальних кореспондентів. Ми їдемо у південному напрямку в сторону Васильівки. Наші хлопці тримають оборону. Перше, що привернуло увагу – нерозірваний снаряд реактивної системи залпового вогню «Град» прямо посеред дороги. І таких небезпечних знахідок вдосталь. Проте тут немає військових об'єктів, лише приватні будинки. Завжди, коли йдете по такій місцевості, треба дивитись під ноги. От навіть зараз так, згорівший вог. Це дуже небезпечно, такі речі не треба чіпати. Рухаємось швидко, ми як на долоні. У випадку обстрілу противника, так як обстановка не передбачена, одразу знаходите якусь щілину, якщо або бачите якусь ямку, лягаєте тоді та закриваєте очі. А це згоріла техніка російських окупантів. Броньований розвідувально-штурмовий автомобіль «Тигр». Все, що від нього залишилось – купа металобрухту. Поруч – боєкомплект ворога, російський бронежилет та каска із позивним. На стороні противника приймають участь також безпосередньо і буряти, чечени, різних національностей. От. Вони не знають, куди їх гонять, місцевості вони не знають. За рахунок цього вони часто блукають, от, несуть втрати. Противник деморалізований. Недалеко від «Тигру» розбитий КАМАЗ. Із броньованими вікнами на дверях, із броньованим лобовим склом. Але це йому не допомогло. Хлопці наших збройних сил зупинили його. Це що було? Це був вибух. І далі він вже не поїде. Тому ми маємо надійну оборону, надійну охорону наших кордонів. Українські захисники впевнені, нас ніколи і нікому не перемогти. Ми на своїй землі. Щойно був обстріл прилеглих до нас території. Противник постійно здійснює провокації та намагається всіляким способом вибити нас з наших позицій. Але наші бійці знаходяться на високому морально-психологічному стані та готові до виконання завдань за призначенням. Вчора після обстрілу противником згоріла одна будівля місцевих. Також місцеві приходять до нас деякі. Ми їм допомагаємо, чим можемо. Допомагаємо і продуктами, теплими речами. Також є багато небайдужих людей, які підвозять і гарячу їжу. Обстановка досить непередбачувана. Чуємо вибухи, перериваємо зйомку. Спеціальні кореспонденти для ТВ5. Не хлібом сіллю, а мішками піску на блокпостах. Запоріжжя будує лінію оборони від окупантів, але до військового зіткнення у місті може і не дійти. Бо ворогу дають по зубах ще на підходах до Запоріжжя, повідомляють у військовій адміністрації. Що стосується противника, то він знизив темпи наступу. Його особовий склад деморалізований, а їх керівництво вимушено нарощувати угруповання військ на запорізькому напрямку. Однак кількість випадків дезертирства їх солдатів не зменшується. Бо вмирати вони не мають бажання, і вони опускають зброю та зберігають життя. Як діяти, якщо впритул до міста приїдуть гради? Військове командування спланувало ще тиждень тому. За 20 кілометрів від Запоріжжя будуються укріплення. І вони будуть настільки ефективними, скільки людей докладуть до цього зусиль. Нам треба ворога до Запоріжжя не допустити. Лінія оборони будується на схід від Запоріжжя і на південний схід в 20 кілометрах. Розраховано це з таким припущенням, щоб не долетіли снаряди граду по місту. Тому якщо всі, хто має тримати в руках лопату, всі, хто має будівельні здібності, і всі, хто їх не має, але має в собі натхнення і фізичні сили, мають організуватися і безпосередньо через районні адміністрації міста Запоріжжя в визначених місцях збиратися і разом виїжджати на будівництво укріплень. Укріпимо за 20 кілометрів, не допустимо до Запоріжжя важкої техніки, значить не допустимо руйнувань. Енергодарці евакуювалися зеленим коридором. Колона з автобусів слідом, люди на особистому транспорті. Вчора під покровом ночі нарешті прибули до Запоріжжя. Хоча й довелося 3 години стояти біля Васильівки, доки вщухли обстріли. –
Тільки на Гадарці більше 600 жінок і дітей привезли в Запоріжжя. Зараз їх розміщують, обігрівають. Тобто це вже позитивний сьогодні ми отримали результат, хоча нервів це таке вартувало досить багато, але тим не менш, головне робота зроблена. А ось доставити гуманітарний вантаж в Енергодар не вдалося. Через фактичну блокаду у місті залишаються проблеми із доставкою пального, ліків та їжі. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов у своєму телеграм-каналі. Вчора гуманітарний конвой із необхідним вантажем не пропустили окупанти. Проте вже сьогодні буде друга спроба його доставити до міста. Сьогодні очікуємо гуманітарний коридор з продовольчою продукцією та з ліками. Я би хотів додати, що є критичні позиції ліків. Будь ласка, залишайте свої заявки в аптеці номер 5. Ми не можемо гарантувати, що вони будуть доставлені, але при найменшій можливості їх переправити до нас, ми будемо цю можливість використовувати. Евакуація з гарячих точок Запорізької області продовжується. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. До того ж, конвой із їжею та ліками знову виїхав. Шановні козаки і козачки земель вольності війська Запорізького, інформую, що сьогодні у нас організовано два гуманітарних конвої. Один знову в Енергодар для того, щоб доставити все ж таки туди провіант і ліки. Другий конвой на Маріуполь, який має доставити теж воду, ліки, їжу і довести автобуси, на яких потім вивозити людей. І всередині області ми розпочинаємо часткову евакуацію, організовану, в принципі, вона вже трошки йде, від таких населених пунктів, як Оріхів, Гуляйполе, Комишуваха і Степногірськ. Часткова мобілізація буде полягати в тому, що ми опрацюємо ті категорії населення, які треба вивести до Запоріжжя, щоб в разі ведення бойових дій місцеве населення, наші земляки, цивільне населення не зазнали ушкоджень. Робота по Гуляйполю Оріхову вже ведеться кілька діб, але тепер вона стане більш системною, більш організованою і в більших обсягах ми маємо розмістити, перехистити наших земляків в обласному центрі. Мешканців обласного центру прошу долучитися до допомоги розміщення цих людей, не відмовляти. Ми разом маємо подолати всі негаразди. Врятовані люди, які вже прибули до Запоріжжя, отримують допомогу у центрі прийому переміщених осіб. Тут є одяг, їжа, необхідні речі і дах над головою. Майже цілодобово працюють волонтери, психологи та представники Червоного Хреста. Всі розселені, всі наготовані. Ті, хто хотів поїхати далі, сьогодні направились далі. А ми готові і далі приймати людей, які шукають притулку і кришення голови. Найголовніша проблема – це те, що ми вже не приймаємо одяг від волонтерів, тому що, здається, все місто до нас прийшло в гості. Ми можемо одягнути всіх, тому поки що просимо не приносити. У нас все достатньо, ми справляємося. Разом переможемо. Воєнний злочин Росії проти Маріуполя та закриття неба над Україною стали провідними темами звернення Володимира Зеленського. Він повідомив, що вчора знову обговорив ці питання із європейськими партнерами. Страшною трагедією та ще одним вагомим аргументом для закриття неба стала вчорашня атака нелюдів на Маріуполь. Розбомблені дитяча лікарня та пологовий будинок. Завали будівлі досі розбирають. Наразі відомо, що постраждало 17 людей. Троє загинули, серед них одна дитина. Детская больница, роддом. Чем они угрожали Российской Федерации? Что это за страна такая, Российская Федерация, которая боится больниц, боится роддомов и уничтожает их? Там что были, маленькие бендеровцы? Беременные женщины собирались стрелять по Ростову? Кто-то в роддоме унижал русскоязычных? Что это было? Денацификация больницы? Це вже за межою звірства. Усе, що окупанти роблять з Маріуполем, це вже за межою звірства.
Герой, родом з Якимівки, запорізький військовослужбовець загинув у боях під Миколаєвом. Молодий та усміхнений Данило Мірошниченко. Про біль втрати у соцмережі написав екс-депутат Якимівської громади Анатолій Дєдушев. Ще одна жахлива новина для нашого села. Під Миколаєвом загинув наш земляк Данило Мірошниченко. Ще один молодий хлопець поклав життя, захищаючи рідну країну. Охочих стати російським окупантом мало, тож на Росії залучають приватні охоронні фірми. Полонений виявився цивільним, що був у пошуках заробітку. За 2000 доларів він мав нібито доставити певний вантаж, але цим вантажем потім мали бомбардувати мирне населення у Харкові. Наші військові розбили транспортну колону, цей росіянин отримав поранення. І лише тоді зрозумів, платити ніхто йому не збирався, адже навіщо гроші мертвому? Через Білгородську область приїхали, привезли два КАМАЗа боєприпасів. Під маскою охранного агентства набирають людей на війну. Не вірте їм. Ребята, не йдіть, не ведіться на ці охоронні агентства. Тут погибають мирні жителі. Тур по Україні для рашистів. Те, що ви почуєте далі, не анекдоти, не гумореска. Це зізнання одного з полонених окупантів. На зовнішній вигляд не звертайте уваги, бо цитата так хотів здатися, що навіть форму віддав. Тож полонений у костюмі нареченого. Далі мовою оригіналу. Сломався один трал. Командир роти поставив мені задачу з одним відділенням залишитися на його охороненні. Сказав, що за нами повернеться. Соответственно, прошли сутки, полтора, за нами никто не вернулся, на связь никто не выходил. Вот, мирное население дало понять, то, что либо вы уходите, либо нам будет плохо. Посадил личный состав БТР, и мы поехали дальше. Нас заблокировали по дороге, загнали в болото, где БТР застрял. Сам выехать не смог, я принял решение сжечь БТР, собрать людей, ну, все самое необходимое в рюкзаки, продовольствие, какие-то вещи теплые, и идти в сторону границы домой. Орієнтування на місцевості, очевидно, не найсильніша сторона російських загарбників, бо замість кордону, який вони так шукали, пришвартувалися точнісінько до рук тероборони. Три или четыре дня мы ходили лесами, полями в сторону, ну, на восток, по компасу ориентировались и по карте. На четвертый день в населенном пункте Городня или Городний, точно не помню, нас окружили местные охотники и национальная оборона. И мы мирно сдались. Нас доставили в отделение полиции. Збільшення обсягів імпорту та створення резерву продовольства. Держава робить все можливе, аби запобігти кризі та нестачі продуктів чи інших ресурсів в Україні. В уряді ухвалили рішення викупити річний обсяг зерна та інших запасів, аби забезпечити армію і тил усім необхідним. У планах і відновлення втраченого. Орієнтовно вже за тиждень, у додатку «Дія», ми починаємо реєструвати інформацію про пошкоджене та зруйноване майно громадян України. Кожен, хто залишився без даху над головою, кожен, чий дім чи квартира були знищені окупантом, зможе залишити заявку на відшкодування в Дії. Ми вже створили фонд відновлення зруйнованого майна та інфраструктури. І як тільки війна буде завершена, ми почнемо відновлювати усе, що зруйнував ворог. Ті, хто через розруху, яку спричиняють війська РФ на нашій землі, втратив документи, можуть відновити їх через застосунок «Дія». В «Дії» також з'явиться нове тимчасове цифрове посвідчення «Е-документ». Він буде дуже гнучкий, міститиме паспортні дані, ідентифікаційний код платника податків, а також за можливості фото. Його визнаватимуть органи державної влади, Нацполіція, військові на блокпостах. «Е-документ» автоматично буде доступний всім користувачам «Дії». Від початку війни до України повернулись понад 215 тисяч громадян. Про це повідомили представники Державної прикордонної служби України. Більшість з них, 80%, чоловіки призовного віку. Пасажиропотік на кордонах з Євросоюзом і Молдовою залишається інтенсивним.
Окупантам бракує сил, тож в хід ідуть резерви. Недолугим спробам наступу це не допоможе. Вони марно намагаються оточити Київ та Чернігів, підійти до Кривого Рогу Миколаєва-Вознесенська. Наші бійці стримують ворожу навалу на всіх напрямках, вдало ведуть оборону операцію. Допомагають їм у цьому самі деморалізовані противники, що все частіше вдаються до дезертирства. Сили оборони України продовжують стримувати наступ Збройних сил Російської Федерації у Донецькому, Слобожанському та частині Таврійського операційних районів. Захищають українські міста Харків та Охтирку. Основні зусилля зосереджуються на недопущенні просування противника в південно-східному напрямку. Триває кругова оборона міста Маріуполя. Разом з тим продовжується прикриття державного кордону з Республікою Білорусь. Протягом останніх двох діб винищувальна авіація та підрозділи зенітно-ракетних військ знищили 4 штурмовики Су-25 та 2 вертольоти противника. Втрати російських окупантів. На 15-ту добу війни знищено 3 катери, 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 29 засобів протиповітряної оборони, 60 цистерн, а також 56 реактивних систем залпового вогню, 49 літаків та 81 гелікоптер, 123 артилерійські системи. У ворожої армії танків поменшало на 335, автомобільної техніки на 526, бойових броньованих машин – мінус 1105. В боях агресор втратив більше 12 тисяч солдатів та офіцерів. Можна законно та безкарно стріляти в окупантів. Це офіційно зафіксовано та дозволено законом України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті країни. Ухвалили його, аби кожен українець міг допомагати у захисті та обороні держави. Діє такий дозвіл виключно у воєнний час. Та громадяни мають здати отриману зброю строк не пізніше 10 діб після скасування воєнного стану. Інакше понесуть покарання. Цивільні особи не несуть відповідальність за застосування вогнепальної зброї проти осіб, які здійснюють збройну агресію проти України, якщо така зброя застосована на підставі та у порядку, визначених статтею 1 та статтею 4 цього закону. Не втрачати бойового духу всім запоріжцям бажає журналіст, автор і ведучий програми «Світ на виворіт» Дмитро Комаров. Зараз відомий мандрівник веде боротьбу на інформаційному фронті. У своїх виступах він підтримує український народ та поширює правдиву інформацію про війну в Україні. Обращаюсь к городу Запорожье, который я просто обожаю, ко всем жителям Запорожья, к Запорожской военной администрации, ко всем, кто работает в Запорожье. К украинским военным, которые сейчас в Запорожье. Вы очень сильные. Мы обязательно победим. Низкий вам поклон, сил. И главное, не терять боевой дух. Все будет Украина. Мы обязательно победим. Слава Украине! Нова українська абетка у нових воєнних реаліях. Народна творчість наших громадян виходить на новий рівень. Вчимо та запам'ятовуємо. Арестович заспокоїть, може, навіть слона. Байрактар, слово, що в кошмарах ворога луна. Війна, те, що ми вже ніколи не забудем. Гуманітарка, те, що зараз дуже треба людям. Грунт, під дим спатиме ворожий мудак. Джевелін вже чекає на російський літак. Відповідь НАТО на те, щоб небо закрити. Єдність, дисципліна, у якій ми чемпіони світу. Жопа, економічні російські новини. Зеленський президент здорової людини. І рідко, хто скоро вже получить своє. Ідентичність, її в нас не було, та зараз є їжак проти танків та голої жопи. Йти будем до перемоги гідності Європи. Ким розкаже, звідки всі ми родом? Любов – головна зброя нашого народу. Микита – волонтер, не боїться ракет. НАТО зачинив вже перед нашим небом турнікет. Окупант, хтось виживе, але то не ти. Руський воєнний корабель вже знає, куди йти. Санкції – то привіт нашим братям-сусідам. Тероборона, респект, ми уже майже всі там. Україна – приклад для цілого світу. Fuck yourself, tutorial, чи треба кораблю робити. Харків – наше рідне місто, і то є факт. Циган, тримай від нього подалі свій танк. Черкаси, як і всі, чинитимуть опір. Шарій заблокований, народ наче не проти. Ще фраза лунає, коли ворога б'ють. М'який знак побачить всі, хто її з мечем придуть. Юшка, поїмо, коли град замовчить. Я українець, фраза, яка гордо звучить. Я не забув, не гнівайтеся, бійці. Просто Пе – це перемога, вона буде в кінці. Передай цю абетку кожній людині. Переможемо, тримайтесь, слава Україні.
Наступний випуск дивіться о 15-й годині. Зберігайте спокій, вірте в нашу армію. Довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Все буде Україна!